У нашій студії вітайте. Друга Луганщини, австрійський диригент Курт Шмідт. Вітаємо вас. Ми би хотіли вас запитати, ви вже не вперше на Луганщині цього разу. Яка мета візиту? Що буде? You are not first time in Luhansk. What are you come for? Okay. I started in Luhansk city 2002 with my work with Luhansk Philharmonie. And after the war, I was have a new start in Severodonetsk. It was 2015, yes. В 2002 году я попал в Луганск и там начал работать. А второй раз я начал работать после войны здесь, в Северодонецке. Это было где-то в 2015. Існує мовний бар'єр між Луганською філармонією і вами. Ми розмовляємо російсько-українською, ви володієте англійською, та ще я знаю, є певні мови. Чи існує у вас такий бар'єр? Бо кажуть, в музиці взагалі то бар'єрів не існує. Is there any language barrier between you and orchestra? Because some people say that there is no barriers in music. No, no. So first I have to say, excuse me, I'm working 70 years in this district, yes? And my Belarusian, it's so very poor, very poor. Because a conductor never need any languages. That's why I have to work especially with my hand and with my heart. Я работаю уже 17 лет в этом регионе, но мой русский, ну, очень бедный. Но дирижер не должен много говорить, его язык – это и руки, и то, как он дирижирует. А з музикантами все зрозуміло, звідки вони беруть натхнення. Знову ж таки, як ми вже сьогодні говорили, щось побачили, щось почули. А для диригента, звідки брати натхнення на працю диригента? Musicians take their inspiration from music and their creative work. And where are you get your inspiration like director? So the plaque points in the music make no noisy. Yes? Translate, yeah, the plaque points and the points in the music make nothing. Only the inspiration, it's coming first from the heart and from the brain, from conductor, yes? So I have to follow him. And when I make this, I have to make piano. When I make this, I have to make forte. And this is tempo, and this is music hand. That's all. It's very easy. Точки в музыке, они не должны производить какого-то шума. То есть он берет свое вдохновение из сердца, из мозга, и он показывает, если он показывает рукой вниз, это значит, нужно сделать тише, если показывает вверх, значит, нужно сделать громче, то есть ничего не надо говорить. Сказав Курт, мені дуже сподобалося, як часто каже Кирило, це дуже ізі, каже, це дуже легко, хоча ви знаєте, я колись пробувала вже себе в ролі диригента, я хочу вам сказати, взагалі-то не ізі, то дуже хард, дуже. Вмовлятися стільки людей, ну це треба дуже, дуже гарно їх розуміти і... До речі, а як керувати оркестром? Бо це купа людей, а ви один. How to conduct the orchestra, because there are so many people and you are only one conductor. Oh, I have to be strong enough. And I'm like a papa with many, many kids and many children, yes? And sure, the music, it's, some music is different, very different. And conductor have to show everything with the eyes. And with the hand, but I'm sure I have the easiest job in the world. Он говорит, что должен быть сильным достаточно, и он как отец для оркестра и для многих детей своих. И музыка, она выражает его чувства, и он должен показывать это своими глазами, своими руками, как своим детям учить. Курт, вы злый диригент. Ви караєте своїх дітей? Ну, тому що у будь-яких батьків є неслухання діти. Як з ними впоратися? Are you a strict conductor? You punish your orchestra, your, like your children? Yes. Sometimes I have to be a little
bit serious, yes, but the most of my time I go on the scene, on the stage, and only I open my heart and everybody understands. Всякі добре. Я иногда должен быть серьезным, но когда я выхожу на сцену, я открываю свое сердце, и мне больше ничего не надо. Коли ви приїжджаєте до Сєвєродонецька, це вже така традиція, це якийсь такий масштабний концерт, він має бути до чогось приуроченим. Що це буде цього разу? Такий невеличка анонс, афіша. When you come to Severodonetsk, you always make a big concert for some holiday. What it will be this time? Okay, in all my time, when I go on the stage, I was thinking, how can I make the public happy? Yes, and how can I make my music easy for orchestra? It's not a hard work. It's only a work from easy feeling, yes. And at this time also, I make happy music. We have holiday music from Europe. It's the name, and so I make many different composer from Europe, and they make a easy holiday feeling. Okay, translate. Когда я выхожу на сцену, я хочу сделать публику счастливой. И в этот раз я привез много праздничной музыки разных европейских композиторов. Ми будемо з нетерпінням очікувати, коли це буде, коли нам всім бігти до Луганської філармонії. Вона зараз базується, як вам всім відомо, у Сєвєродонецькому коледжі музичному Прокоф'єва. Коли ми побачимо вже Курта? Коли це буде на перевершене феєрія? When we can see you, when will be this concert? And they ask when they can run to the music college to listen to your music. I hope you come to my concert on Saturday, Sobota. Це буде, бачите, він знає слово «субота». Це прекрасно. Він надіється побачити вас в суботу на концерті. А можете зараз, окрім того, що ви сказали, що це буде музика європейських композиторів, якось декількома словами нас всіх збентежити, заінтригувати, щоб от 100% всі зараз хотіли піти? Can you say in a few words something that make people want to come to a concert? The most of the people from Severodonetsk, they know me, they know my music, and I think it's easy to say, please come to my concert. I have maybe four tickets I have only, it's out of tickets, but please come, we have place for you, for everybody. Многие люди в Северодонецке знают меня, они знают мою музыку, и самый простой способ – это просто сказать: приходите на мой концерт. У меня, к сожалению, есть всего 4 билета, но найдется место для всех. У нас трое. Ну и одного только изгнанного. Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, що ви розказали нам про працю із Луганською філармонією. Ми вже з нетерпінням очікуємо на суботній концерт, де буде диригентом Курт Шмідт. Як і завжди, це буде феєричне шоу. Обов'язково дочекайтеся, вам дуже вдячні. Чекаємо вас іще в гості з нетерпінням, бо, як я вже казала, Курт Шмідт – справжній друг Луганщини.